Ну, ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Нагадую, що сьогодні будемо говорити про роботу колишніх ЗЖЕКів, сьогоднішніх муніципальних управляючих компаній. Будемо з'ясовувати, чи відрізняються і чи покращилась вона. Ну і, власне, за що мають платити на сьогоднішній день люди. А поруч в мене є гость нашого ефіру. Це начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Вітаю вас. Доброго вечора. Пане Василю, от перше запитання. Наскільки я знаю, ви живете в приватному секторі. Тобто, ну, власне, на собі відчути, як працює ЖЕК чи УМК, ви не маєте змоги. Чи все-таки колись мали змогу жити в квартирі і користуватися послугами ЖЕКів, та, власне, чи ні? Та воно, в принципі, і наразі відчуваю кожен день, як працюють ЖЕКи, коли якісь ідуть системні недопрацювання, ну, то не відчути його нереально, бо є і телефон приймання, є і десятки скарг на якісь недопрацювання. Тому як працюють ЖЕКи, ми бачимо і відчуваємо, можливо, і навіть ж і на своїй, да, особистій персоні, можливо, не на сім'ї, але на персоні. А в багатоповерхових будинках мешкав, орендував квартири в різних мікрорайонах свого часу нашого міста. Ну, відверто, якщо сказати, то і раніше і не знав, за що відповідає ЖЕК, чим він займається. Воно собі ніби все працює, ти собі за щось платиш, і ніби воно і нормально працює. Якби мене хто спитав роки 4 назад, що робить ЖЕК, то я, мабуть, як і більшість пересічних мешканців Хмельницького, не сказав би, що він робить. Але, власне, наші люди, ті, які от користуються послугами ЖЕКів, і перейшли тепер, та, під обслуговування ОМК, муніципальних управляючих компаній, вони говорять про те, що наші ЖЕКи недопрацьовують. Тобто вони, напевно, знають, що мають робити ЖЕКи. Я хочу, аби ми разом зараз передивилися думки хмельничан з приводу, та, ну і далі прокоментуєте і поспілкуємося. Будь ласка, на екран. Стартувала реформа, так, ЖКГ, коли змінили ЖЕКи на ОМК, управляючі муніципальні компанії. Це вже два місяці, як підняли тарифи. Ви в своєму будинку відчули вже якісь зміни? На краще чи на гірше взагалі? Ви задоволені? Я не знаю. Я щось ще й не поняла, чи він був цей результат, чи ні. Я вважаю, що нічого не змінилося з цього, що вони там придумали, так що нічого хорошого ніхто не чекає. В нашому будинку нічого. Ну, там трошки були, звісно, щось попідбілювали, позароблювали дирочки і все. Ну, планують, кажуть, що будуть робити. А який у вас будинок номер? От 67-й. А що там мають робити? Білити двір. Ну, а так, то більш нічого не робили. Як вам сказати? Щоб такого відчула, то ні. Але, наприклад, якщо у нас був ЖЕК і я живу на другому поверсі, у нас ми не платили за ліфт. А тепер я живу на другому поверсі, ліфти маленькі, і ми ним не користуємося, але ми мусимо платити за ліфт. Ми ходили туди-сюди, вони кажуть, що це неможливо. Кнопку виключити не можна, хіба що замурувати. А так взагалі, хто його знає, надіємося на краще. Нічого не зробили. А первым делом они сразу вывесили таблички, сколько надо платить. В каждом доме своя цена за каждый дом. Понимаете? Всю жизнь люди жили, люди платили. А теперь, говорят, не хватает денег, чтобы делать какие-то работы. Надо повышать цены. Я так понимаю, они повышают цены, чтобы себе зарплаты сделать. Внутри мы все за свой счет. Это что? Если вы были в том дворе, то мы делали все за свой счет. Мы сбрасывали, жильцы сбрасывали с деньгами. Вот эти песочницы, вот песочницы, допустим, там песочницу, там я, скамейки, там еще женщина, там, мы делали, женщина и парень еще делал. Скамейки, там другие делали вот эти колеса, там, короче, облагораживали территорию. Мы,
мы это вот. ЖЭК единственное, что сделал тоже, я не могу сказать, что ничего не принял еще. ЖЭК единственное, что мы попросили, чтобы они дом там, вот здесь там, ну, откосы подмостили, потому что уже поразваливалось. Это они пришли, ЖЭК сделал, и вот это взяли краску красную, вот это весь дом покрасили, это было. Но это еще были ЖЭКи. У нас постоянно проблемы с канализацией. Течет все время, вызываем, течет. Второе, стояки никто не менял, все старое. Третье, там крышу латают, но она там течет. Вот у меня вот такой вопрос. С чего и как у их и бухгалтерия производит расчет необходимый? Оплата, вот, допустим, квадратных этих метров, с каких они берут источников или как? С каких, как это они все это производят? Я так думаю, що нам нав'язують думку, що то, що тоді було, гірше, чим то, що йде нове. Маючи ту інформацію, яку я получаю з середньо масової, будемо казати, інформації наших, я бачу, що комунальні добробут, сказати, якість комунальних послуг не дуже збільшився. В загальному, навіть якщо маючи інформацію по Києву, по Хмельницькому. Звісно, роблять, працюють, але то колись це була обов'язкова робота, і цим не треба хизувати, що і ми зробили це. Ми сьогодні зробили дорогого ремонту, використали машину асфальту. Колись використовували 5 машин асфальту, але ніхто цим не хизувався. Це була робота. Основна фінансова тяганина, будемо казати, комунальних податків йде на зарплату керівника. Пропоную продовжити та нашу розмову. Власне, маю запитання, та які зараз запозичила вже у людей, яких ми опитали. Власне, перше і найголовніше, та який задавав чоловік, з чого складається тариф управляючих муніципальних компаній. Тобто, в чому ситуація? Дуже багато людей говорять про те, що два будинка поруч, а один будинок платить там, будемо відверті, гривні 50, другий – 2 гривні. Чому різниця? От люди не можуть ось цього зрозуміти. Чому різниця в тарифах існує, в аналогічних будинках, можливо, в аналогічних під'їздах, але вона є? Звідки таке і взагалі яким чином той тариф робився? Ну, насправді хотілося підсумувати те, що я казав про те, що мешканці не знають, за що платять. Відверто, більшість з тих людей, які казали, хтось розказував про асфальт, який робить ЖЕК, асфальт не робить ЖЕК, асфальт робиться за бюджетні кошти Хмельницької міської ради. Хтось розказував про якісь колеса, які має ЖЕК ставити, а вони самі їх ставили. Ну, насправді, то трошечки інше. ЖЕК має забезпечувати життєдіяльність і справність такої складної інженерної споруди, якою є багатоповерховий будинок. Це і обслуговування внутрішньобудинкових мереж, каналізації, холодної води. Обслуговування це не означає заміни, бо чоловік каже, що їх не замінюють. Заміна то є капітальний ремонт, і капітальний ремонт здійснює власник. То трішечки інша тема, і про неї також доволі таки довго говорити. Але те, що якщо десь прорвала труба, якщо десь зірвав кран, то у ЖЕКу сидить сантехнік, який на виклик прийде і його поремонтує. Але підкреслюю, що він поремонтує його в підвалі, на стояках, не в квартирі. Все, що є в приватизованих квартирах, обслуговується власниками за власний рахунок. Забилась каналізація, ЖЕК її прийшов, почистив, воно стекло. ЖЕК зобов'язаний оплачувати освітлення в під'їздах, оплачувати електроенергію на ліфти, оплачувати електроенергію в ліфтах. ЖЕК зобов'язаний забезпечувати справність електрообладнання, яке веде до щитка вашої квартири. ЖЕК зобов'язаний прибирати прибудинкову територію щоденно. ЖЕК зобов'язаний 2 рази в рік прибирати підвали горища. ЖЕК зобов'язаний проводити поточні ремонти конструктивних елементів будинку. Тобто покрівель, ці самі поточні ремонти під'їздів, якісь поточні ремонти фундаментів, відмосток в міру того, скільки воно треба. Не замінює ЖЕК за свій кошт покрівель чи чогось іншого, тому що то все є капітальний ремонт. Коли люди кажуть, що ЖЕКи нічого не роблять,
то тут трошечки вони помиляються. Цю роботу можна порівняти з роботою господарки дома, та, яка сидить дома, нічого нібито не робить, годує чотирьох дітей і чоловіка, і ніде тої роботи не видно. Ото і є робота ЖЕКа. Коли ЖЕК перестає працювати, то ту роботу видно, що перестає. Дворі не прибрано, десь забилась каналізація, її ніхто не почистив, зупинилися ліфти, вони стоять, і тоді видно, що ЖЕКа немає. Коли ЖЕК нормально виконує свою роботу, його роботи не видно, то тоді, значить, ЖЕК працює правильно. Стосовно все-таки тарифу, та? Що входить в тариф? Тобто, в основному я сказав, що це є прибирання, це є поточний ремонт, це є утримання будинку, це є дезінсекція, дератизація, освітлення місць загального користування, ліфти, якщо є ліфти, подача електроенергії на ліфти і обслуговування ліфтів. Дуже часто також виникають питання, кажуть, чому різні тарифи, вони в принципі не можуть бути однакові. Тому що різний будинок має різні свої якісь мережі, має різну зношеність цих мереж. Наприклад, бувають навіть цього разу ми рахували вже тариф, який по факту описував ті мережі, які є. Є якийсь будинок, в якому мережі замінені і вони нові, їх обслуговувати дешевше і в цьому будинку, відповідно, дешевший тариф. А є, де вони старі, де вони зношені, їх треба обслуговувати дорожче. Є прибудинкова територія дуже маленька і її треба, грубо кажучи, один двірник може 5 обслуговувати, а є величезні, де один двірник може на маленький будинок, так само також буває, де один двірник закріплений тільки за одним будинком. На один ліфт одна кількість квартир, а є на один ліфт інша кількість квартир. Тобто, чим більше квартир на ліфт, тим, відповідно, дешевше обходиться людям той ліфт. Тобто, він з дуже багатьох складових і складається, відповідно, і він різний. Він не може бути однаковий апріорі. Стосовно ліфту, та от жіночка задавала питання, чому вона, живучи на другому поверсі, не користуючись ліфтом, має сплачувати за ліфт? Є постанова Кабінету міністрів 869, є наказ 150 Кабінету міністрів, згідно якого і розраховуються всі розрахунки по послузі з управління житла. Чітко прописано, що мешканці перших поверхів не оплачують ліфт, всі інші оплачують. Дуже часто попередньо за спільною згодою між колишнім ЖЕКом або і користувачам вони доходили згоди про те, що вони виключають цю послугу. Але то вже є тільки добра воля однієї іншої сторони. Згідно постанови, мешканці другого поверха платять за ліфт. Тобто тільки перший поверх тільки не перший платить. Не платить. Стосовно прибирання, знову ж таки, побутує така думка, і мені здається, що раніше ЖЕКи мали то робити, але не робили. Прибирання до третього поверху, так чи ні? На сьогоднішній день, я так розумію, цього немає і не буде. Ні, насправді є послуга, яка називається прибирання сходинкових маршів, і наші ЖЕКи свідомо не подавали її взагалі для того, щоб ще не збільшувати той тариф, який є зараз. В діючому тарифі управляючі компанії такої послуги не надають. Додатково вона може надаватися за спільною згодою співвласників будинку і управляючої компанії. Угу. Стосовно різниці, чим відрізняється управляюча муніципальна компанія від ЖЕКу? Нічим. Нічим. Нічим не відрізняється, і хотілося б також пояснити людям про те, що не треба шукати в тому якоїсь різниці, чи що то влада робила, щоб там щось імітувати, якісь реформи. Насправді, ми зобов'язані були провести конкурс на визначення управителя у місті Хмельницькому відповідно до чинного законодавства. Так? Ми той конкурс провели для того, щоб наші старі ЖЕКи могли взяти участь в конкурсі. Ми їм додали в статут таку послугу, як управління майном, і відповідно їх вже й перейменували, якщо вони могли. Послуги, які
надавали і ЖЕК, і управляючі компанії ідентичні, за виключенням того, що ЖЕК раніше був організацією, яка не була прибутковою, а управляюча компанія мала можливість встановити собі рентабельність від 5 до 15%. Ми у місті Хмельницькому виставили на наших комунальних управляючих компаніях 5% рентабельності. В принципі, сподіваємося, що тепер за ці кошти наші нові, так би мовити, ЖЕКи купуватимуть собі самостійно техніку і нам не треба буде витрачати цих коштів з бюджету. Стосовно конкурсу, знову ж таки, була інформація опублікована, що Хмельницьке обласне територіальне відділення антимонопольного комітету рекомендувало виконавчому комітету припинити дії з ознаками антиконкурентних, та? Ну і, власне, попросили, скажу так, визнати конкурс недійсним. А взагалі, чому така ситуація трапилась? Конкурс дійсний чи ні? Тому що я вже вам говорила, в мене є знайома, яка, до прикладу, не платить наразі за послуги ОМК, тому що вважає, що нема кому платити. Тут трішечки коротко відповісти не вдасться, але спробую максимально коротше. Та? Сама конкурсна документація – це дуже і дуже складний документ на багато-багато сторінок, в яких ми прописували вимоги до тих потенційних управителів, які могли зайти на ринок. І до цих вимог ми не підійшли формально. Ми максимально прописали туди вимоги, які б могла надавати компанія, яка б перемогла, могла надавати якісну послугу. Серед цих двох вимог, дві з багатьох вимог, антимонопольний звернув увагу на дві і вказує нам, що він вважає, що вони не зовсім правильні. Це досвід роботи не менше 2 років. І друга – це те, що управляюча компанія, яка претендує на певний лот об'ємів, має мати досвід роботи не менше 50% від тої площі, які вони обслуговують. Тобто, грубо кажучи, якщо приходить управляюча компанія, яка обслуговувала 2 роки один будинок і хоче зайти на 100 будинків, то вона, в принципі, не може зайти, тому що у неї немає ні досвіду, ні людей, ні персоналу. Так? Антимонопольний комітет у своєму листі зауважив, що вважає ці дії антиконкурентними. Але антиконкурентними вони би були тоді, якби у місті Хмельницькому була одна компанія, чи в українській державі взагалі була тільки одна компанія, яка би підпадала. У місті Хмельницькому було 7 компаній комунальних, і у місті Хмельницькому було 2 інших компанії некомунальної власності, одна відомча, одна приватна, які могли на будь-який лот зайти і його виграти. Окрім того, окрім хмельницьких, як показав досвід, заходили і компанії з інших міст, які також могли взяти участь в конкурсі, і навіть по колишньому 6-му ЖЕКу приватна компанія зайшла з іншого міста і виграла. Тому дещо дивує те, що вони вважають, що там якісь були антиконкурентні дії. Ми не зовсім згодні. Відповідь ми антимонопольному комітету обґрунтовану надали, але хотілося б ще зауважити про те, що скасувати конкурс, відмінити може тільки рішення суду. Наразі навіть позовів до суду ніяких ніхто не подавав, тож конкурс є дійсний, послуга надається правомірно і всі мешканці зобов'язані за нею сплачувати. Управляючі муніципальні компанії мають якісь послуги, які, до прикладу, раніше не мав ЖЕК? Чи вводять вони якісь додаткові послуги? Можливо, є такі під'їзди, є такі люди, які хочуть платити більше, але хочуть, аби в них прибирали в під'їзді, там вологе прибирання, там, до прикладу, я не знаю. Наразі такий перехідний період, який доволі таки важко буде управляючому компанії надавати якісь інші послуги, тому що тариф зріс. І хотілося б людям пояснити, що тариф зріс не тому, що послуги стали надаватися інші, і не тому, що назвали якось інакше ЖЕКи. Так? Тариф зріс, тому що є суб'єктивні речі. Коли в 2013 році курс долара був 8 гривень, а зараз 25, а всі ви розумієте, що і труби, і крани, каналізаційні, водяні труби, все воно закупляється за кордону, то воно, в принципі, не може коштувати в таку ціну, яку воно коштувало.
Окрім того, обслуговування ліфтів виросло в 2 рази. Окрім того, зарплата з 13-го року виросла дуже і дуже значно. І коли люди кажуть, що ми не хочемо вам платити зарплату, то люди можуть створювати, чоловік сказав, що він платить керівництву, люди можуть створювати або ОСББ і не платити нікому, люди можуть створювати асоціацію ОСББ з кількох будинків, і якщо людям вже зовсім не влаштовує або дорога та компанія, вони можуть вибрати на зборах загальних іншу компанію і визначити управителем зовсім іншого, приватного, комунального, зовсім з іншого якогось мікрорайону, домовитися про зручну їм ціну. Отож, повертаюся до цього, що в зв'язку з інфляційними процесами тариф той зріс. У людей зараз є таке трішечки несприйняття того тарифу. Наразі ми вже бачимо, що проплати вирівнюються. Якщо рівень проплат минулого місяця складав до 50%, то цього місяця ми вже бачимо, вже зайшло до 70%. От. І коли люди звикнуть до того тарифу, можливо, тоді вони вже будуть звертатися до управляючих компаній про якісь інші додаткові послуги. Ну, я вважаю, що було б доцільно управляючим компаніям надавати послуги з надавання послуги в самій квартирі. Тобто не для того, щоб люди шукали якогось сантехніка, платячи йому готівкою.